тайм фінального поєдинку відкритого кубку Чернівців з футзалу, в якому компанія урожаю несподівано складає чернівецький рятувальник. Червона форма, урожай зелені кольори, один веде, урожай Віталій Гончар пробиває. Один нуль рахунок теж, напевно, сюрпризний. Якщо говорити про реальний розподіл сил, от Юрій Головачук, який долучився у фіналі до урожаю. Юрій Головачук, який грає тепер у Польщі. Кєпчу. Не влучає Кєпчу. Ось так буває. Ну, для інтриги це добре. Добре, що Олег Кєпчу не влучив. Павел, який у нас забезпечує онлайн, може бути задоволений, тому що він прогнозував, що буде боротьба. Що буде цікава боротьба, і поки що 1-0 це є цілком зона якраз цікавої боротьби в цьому фіналі. І... навіть таке можемо побачити, як, ну, скажімо так, рятувальник трошки возить, так, урожай в якісь окремі. Урожай може і віддати трішки ініціативу і на контратаці там. Я думаю, що на контратаках шанси урожая ще вищими були би, ніж просто атакуючи позиційно. Сергій Янчик. Кєрчу. Віталій Гончар, який в півфіналі виплеснув емоцій немало. Юрій Головачук дивиться на Василя Фурмана. Ні, немає тут порушення. Олександр Плаховий і Василь Фурман обслуговують цей фінал. Плахов, який вже судить матчі екстраліги, тобто вищого дивізіону вітчизняного футзального, а Фурман, наскільки пригадую, інспектує теж у вищих ешелонах, прикривав там корпусом Головачук, якого незвично бачити позаду, він, як правило, на вістрі атаки, то такий яскраво виражений форвард по життю. Що там вийшов м'яч? Вийшов м'яч, справді вийшов. І... Головачук якраз у боротьбі з суперником там... Ну, момент був, до речі, ну не знаю, що скаже Георгій. А, можливо, можна було пробити під кутом, але ну, вирішив віддати на партнера, так, щоб... А от там вже Головачук на спині було, кажуть, у партнера, тому тут Кєрчу. Власний пас, може. Готовий. Трішечки швидше треба це робити, тому що тут такі майстри. Опа. Фол там був, фол проти Янчика. Хоч і так, трішки картинно падав Янчик, але фол був. Просто він зробив його гарнішим. Ось так, перехоплення, 3-3-3-3. Можливо, можна пробувати десь і пробивати. Ну, тут йти в такий обріж, коли там вийшов м'яч було, там вийшов м'яч, так. Василь Фурман майже все бачить, непогано віддавав.
Ха-ха-ха-ху! Ось вам і... Класно, класно розібрався зараз! І повз ліву стійку. Ну, мені здається, в сантиметрах навіть м'яч пролетів від лівої стійки воріт урожая. Дуже близько. От, про що ми говорили, варто, напевно, пробувати стріляти, як кажуть, по мирно м'ячем стріляти в цьому фіналі і представникам Чернівецького промінь, Чернівецького рятівника. Згадав про сюжет Чернівецького промінь, про футзал. Що там? Кутовий? Ні. Нам то не видно звідси, ні. Воротар Воторів. Ух-ху-ху. Шах, поки що, так. Це тут ми говоримо про перший гол. Опа! Там був фол. Явне порушення і навіть трішки грубувато, так ззаду атака була. Напевно, до фаворитів можна бути особливо жорстким у плані суддівства. Вони і так сильні. Буде удар по воротах, я так розумію. Воротар, який забив у півфіналі, так? І... Ой-ой-ой! А можна було. Я би сказав, що воротар трішечки, можливо, десь необачно вийшов. В тому епізоді міг дати можливість пробити головою і влучно рятувальнику. Молдована. Слава. Так, ну цікаво, що да. Вийшов. А цікаво, що в дворях стоять, а тут трошечки менше, але є місця. Кожен хоче. Ближче до того бути, як це сказати. Класно, що? А чому б ні? Кутовий зараз. Можливо, сонечко тут зіграло свою роль. Ось нічого там кутовий. Нічого кутовий. Хто би тут відкрився? А що, воротар може пробити? Пробуває. Все-таки зафіксував Василь Фурман цей фол. Сильно міг би і не свистіти це. Може бути прямий удар. К'єр, що такий, що може! Може пробити і пробуває повтора, так? К'єрчук, проривається К'єрчук. Ну, К'єрчук м'яч як приклеєний до ніг. Футбольним, життєвим до... О, зараз може бути! Кутовий. І буде кутовий. Ну, так, момент був дуже-дуже серйозний для того, щоб збільшити рахунок. Хоча, в принципі, якщо зважати на реальну різницю, скажімо так, класу, напевно, і досвіді, і так далі, то цей 1-0 може
рахувати як 2, як 2 і як 3-0, тому що цей один забитий гол відражає дуже важливий був для фаворита, тому що вони можуть собі дозволити десь грати в інший футзал, ніж якби рахунок був нічийний, вони мусили було б більш відкриватися, напевно. І це певні шанси для рятувальника, чинецького рятувальника. Майже рівно пів тайма залишається до завершення. 9:59. Не будемо мелочитися, як кажуть. Будемо брати, що пів тайма. Чверть, тобто цього поєдинку у нас залишається до завершення. Рахунок поки що втримує інтригу, тому що всяке може бути. Один гол і все може змінитися в цьому фіналі. Пресингують Порожаївці. Керчу. Опа, там був удар по ногах. Удар по ногах був, але, як то жартують, як іноді кажуть, це порушення не тягнуло на штрафний. Хоча само по собі порушення слово, то вже штрафний. Невже, ні, ну воротар має право лише. Не може зараз грати з воротарем. Самі себе загнали в цю непросту ситуацію. І от просто віддали м'яч зараз. Ну це те, що цей пресінг Урожай, який дав свої плоди. Вони це зробили з метою швидше прибрати до своїх ніг м'яча. Поки Урожай з м'ячем, як там кажуть, краще оборона – це атака. Ні, все там нормально було. Сам себе там. І що? Ні. Ну, це такі великофутбольні передачі. Головачук на керчу. Головачук стріляє і голкіпер на місці. Голкіпер рятувальника. Я думаю, що чернецький рятувальник після цього турніру матиме набагато більше шанувальників, тобто не лише в ой-ой-ой-ой. Чик Янчик обрізався, це історичний момент. Трішечки. І тут уже можливість 3 в 2. І вже назад. Опа! Зараз вийти, ну, 2-1, тобто 3-2 вони обрізалися, і тут же 2-1 отримали шанс. Керчу. Кутовий буде. Керчу у півфіналі поклав один м'яч в дев'ятку. Тут Головачук довго готував цей удар. Віталій Гончар. Гатоляк відпустив м'яча задалеко. Засильно трішки, якщо говорити про перспективи, знайти цим пасом партнера по команді 10-го номера, який приблизно в центральній центр там. Ах, і ще раз повторити називається. Бачите, там Альберт Камарі біля стійки.
сховався. Фотограф обласної федерації футболу. Гапеляк зараз втратив ще один момент для того, щоб збільшити рахунок. Невже тут проходить пас? Проходить пас, цей! Буде кутовий. Буде кутовий. Що там? Ага, тайм-аут, тайм-аут. 5-30 зараз. Тобто, ну це вже, напевно, урожай буде думати, як не ризикувати надмірно, тобто як зіграти останні ці 5 хвилин так, щоб не дати шанс рятувальникам врятувати ситуацію. Така гра слів у нас. Альбертко Марі в якості 6-го польового гравця за урожай вийшов зараз. Шостий польовий гравець, який тут встигає і нас фоткати. Останні дві хвилини вже буде класично зупинятися час. В першому періоді не зупинялися? В другому. Віталій Гончар. Гапеляк, Гапеляк. Можна з воротарем зіграти, можна було б зіграти з воротарем, не стало це робити. Воротар пішов, у нього ви знаєте, тут спірне питання. Спірне питання, я би сказав. Тут можна було, можливо, і свиснути. Облизька. Віталій Гончар прочитав ситуацію. Ух ти! Багато облизок, Гончар. Не побачив, що Гончар вже змістився. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Оце перекрість. Оце перекрість, такий подарунок зробили Гатарику. Ну, не знаю. Я би аплодував стоячи, якби Ярослав не скористався такою глупим подарунком. Тобто, забитий третій порожній ворота. Ну, вже, напевно, інтрига вся вже прибита, завершена. Ну, 2-2. Не звучає. Ну, ось таких моментів було немало у рятувальника, коли вони стріляли по воротах і близькі були до того, десь притирку з стійкою не раз. Тут брак досвіду, тобто брак досвіду пробачив зараз Гончар, вкотре рятувальників. Поспішає, хочуть забити порожні ворота, в тому числі урожаївці.
мало їм 2-0. Хоча для того, щоб виграти кубок, достатньо було і один. І менше проблем мало би з пожежними службами. Пожартома. Ой-ой-ой-ой. Фол, фол, фол. З боку Молдована. Воротар, воротар, який може з низка. Мяч залетів у ворота, але навіть немає сенсу дивитися на його траєкторію, тому що порушення було там проти сьомого номера. Так, тут не зупиняють час, як не дивно, хоча можна було б зупиняти такі паузи тривалі, десь півхвилини. Уху-ху, кутовий, але стрільно, то як потужно голкіпер. Голкіпер рятувальний, так. Ну і ось він залітає ще один м'яч. А тепер вже можна показувати. Керчу знімає остаточно. Ну і так вже питання було знято, але вже, напевно, немає сенсу взагалі зупиняти час на останні секунди, тому що 3-0 це зрозуміло, що Володар Кубка, як і прогнозувалося, урожай. Ну тут є можливість! Ну. Так, забагато пропозицій було. У нього аж дві пропозиції були. Ай-яй-яй! А це гол престижу мало забити. Керчу, ну що? Керчу теж пробачив. Тому що момент був просто гіпер у рятувальника. Гол престижу забити. Вони на нього заслужили цілком, я думаю, і тому було б цілком справедливо, якби вони все-таки забили цей один гол. Ось він той. Аж тепер зупинили час, щоб дати можливість пробити цей штрафний. Ну, зрозуміло, що це буде, по ідеї, просто прямий удар. І цим закінчиться, якби, ну, тому що розіграти це можна не встигнути. Розіграти. Буде пробувати голкіпер, напевно. У нього такий. Ух ти! А нашу запізнюється з зупинкою часу. Це так тренують, з таким рахунком урожай виграв фінальний головій кубку чернівців з футзалу, в якому їм гідно протистояв чернівецький рятувальник. Ну і далі церемонія на городженнях.